Імміграція стає дорожчою, а криза житла продовжується. І чи дійсно ми тепер будемо чекати 253 дні на новий Work Permit? І як Канада знову почала заробляти на нафті? Про все це і трішечки гарних новин щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на ютуб-каналі Ангеліна Таран. Полетіли! Шановний пас, дорога родина, я сподіваюся, що ви вже мали достатньо часу, щоб відпочити, відсвяткувати Великдень, поїсти пасочок. Я нагадаю, що літо близько, а воно коротке, тож саме час повертатися до спортзалу. А я, як завжди, повертаюся із важливими новинами щопонеділка до вашого життя. Мене звати Ангеліна Таран. Розпочинаємо. Говоримо про ринок праці. Робота є, але не розслабляйтеся. Сьогодні вийшов свіжий звіт Статистик Canada, і ось що він каже. У березні Канада додала 14 тисяч робочих місць. Це звучить, звісно, непогано, і це справді часткове відновлення після лютого, коли в країні було втрачено 84 тисячі місць. Але є, звісно, і нюанси. Рівень безробіття не змінився і залишається на тому самому рівні. Це 6,7%. Тобто ринок стабілізується, але справжнього прориву ми ще поки що не бачимо. І для нових іммігрантів це важливо розуміти, оскільки робота в Канаді є, але, звісно, конкуренція висока. Коли вона була легкою, а коли вона була меншою. І особливо зараз, коли ситуація ще досить нестабільна, тому готуйте свої резюме і не чекайте ідеального моменту. І взагалі хтось мені сказав, один мій знайомий, який зараз живе в Аргентині, що, здається, в Канаді стало легше шукати роботу. Не творкайтесь, друзі, не творкайтесь. Канадський долар. Луні пішов вгору і зараз розбираємося, чому. Минулого тижня канадський долар зміцнів до найвищого рівня, це майже за 2 тижні відносно американського долару. І курс ви зараз бачите на екрані. Причина проста – перемир'я між Америкою та Іраном. Звісно, не дуже це було просто досягнути, але сказати про це набагато легше. Коли ринки перестають боятися великого конфлікту і інвестори починають охочіше вкладати у такі ризикові валюти, і, звісно, канадський долар є одним із серед них. Але аналітики попереджають, якщо перемир'я зірветься, цей ефект може повернутися. Так це ж було вже. І може зникнути дуже швидко. Так що тримаємо руку на пульсі і слідкуємо за новинами разом. А щоб не пропускати, ви знаєте що, потрібно підписатися. Чорне золото знову повертається у гру. Говорячи про Альберту, у нафтовому секторі провінції відбуваються цікаві речі. Незважаючи на падіння цін на нафту після перемир'я, Альберта залишається привабливою для інвесторів завдяки стабільній політичній системі та розвинутій інфраструктурі. Але я нагадаю, що Альберта ще далі думає про те, щоб відділитися. Пу-пу-пу, не все так стабільно. І за прогнозами Alberta Energy Regulator, капітальні інвестиції в нафтовий сектор провінції мають зрости у 2026 році. І це нові робочі місця, нові гроші для провінційного бюджету. Але постає питання, і воно дійсно залишається відкритим. Як Канада поєднує економічний ріст із зеленими цілями? Це одвічна дискусія, яка нікуди не йде із наших новин. І чим це все завершиться, будемо розповідати вам у наступних випусках. А імміграція стає дорожче і не легше. І тепер в Альберті буде особливий новий збір. Ось така новина сталася 7 квітня 2026 року. Подати заявку на Alberta Advantage Immigration Program вже не можна буде безкоштовно. З'явився новий збір у розмірі $135 на так званий Worker Expression of Interest або WEOI. Що це взагалі таке? Давайте розбиратися. Це такий перший крок. Ви заповнюєте свій профіль зі своїми даними. Просто заповнюєте профіль, просто зі своїми даними. І освіта, і ваш досвід туди включається, і також мова. І потрапляєте в так званий пул кандидатів. І просто там сидите. Так от, якщо раніше можна було сидіти безкоштовно, тепер усі місця платні. І тепер ви будете сплачувати $135. Найголовніше, що ось цей збір – це взагалі окремий збір від основного збору у розмірі $1500 канадських доларів за подачу номінації. Непогано, так? Тобто загалом тепер буде виходити щонайменше 1635. А що ви думали? У вас по-любому десь там гроші лежать. Альберта це знає. Профіль діє 12 місяців, і якщо запрошення не надійде, доведеться подавати заявку знову. І, мабуть, доведеться і знову платити. Висновок простий. Імміграція в Канаду стає дорожчою, а хто ми такі, щоб не платити за це, бо ми ж іммігранти, які хочемо тут залишитися. І якщо ви розглядаєте свій шлях імміграції в Альберті, будь ласка, рахуйте свій бюджет заздалегідь. А Альберта і незалежність відокремляться чи ні?
В Альберті знову активізувалися розмови про відокремлення від Канади. Активісти збирають підписи для петиції, і за законом провінції потрібно близько 177 тисяч, щоб ініціювати цей референдум. Але давайте будемо чесними. Опитування показує, що лише близько 27% виборців підтримують цю взагалі ідею незалежності. І, до речі, напишіть, ви за що? За відокремлення чи ні? Тобто це поки що більше шум і політичний тиск, ніж реальний процес. Але, чесно кажучи, живучи в цьому крейзі світі, я вже нічому не здивуюся. Такі рухи в Альберті з'являються час від часу, і особливо, коли є напруги з федеральним урядом. Тож ми за цим уважно стежимо і запрошуємо вас не пропускати такі новини. Криза житла – одвічна тема. Що робити, якщо оренда дорога, і де ж тепер нам жити? І особливо українцям. Ринок житла в Канаді залишається одним із найгарячіших питань. У деяких містах ціни трохи знизилися, але Калгарі тримається стабільно або навіть може, так знаєте, рости через великий приплив нових мешканців. І, до речі, що ми помічаємо за останні 2 роки, дуже багато жителів інших провінцій, навіть канадців або іммігрантів, які колись приїхали до інших провінцій, починають обирати Калгарі. Але є люди, які йдуть із Калгарі. І про це у нас є відео на моєму ютуб-каналі. Головна проблема – це оренда. Попит досі перевищує пропозицію, тобто нове будівництво не встигає. І для багатьох українців питання житла – це номер 1. А якщо ви український іммігрант, то це є одвічне питання, що зробити, щоб мені одобрили мою іпотеку. Бо я або працюю сам на себе, або в мене працює дружина на парт-таймі, а я працюю фултайм. Так ось про всі ці кейси, про всі ці ситуації сьогодні говоримо у нашій постійній рубриці з Іриною Саксон. Іпотека – це просто. Ірино, які 5 ключових речей потрібні для отримання попереднього схвалення іпотеки? Перше – підтвердження доходу. Нещодавні платіжні квитанції довести, що ви дійсно заробляєте гроші. Довідка з місця роботи, яка вказує посаду, зарплату та спосіб отримання оплати. Якщо ви самозайнятий, тоді податкові декларації. Друге – хороша кредитна історія. Кредитори звертають увагу на те, як ви оплачуєте рахунки та керуєте боргами. Третє – початковий внесок. Виписки з банківського рахунку. Довести, звідки взялися ці гроші і що вони лежать на вашому рахунку щонайменше 90 днів. Якщо допомагає родина, можна додати лист дарування. Четверте – посвідчення особи. Потрібно довести, хто ви насправді, підтвердження статусу резидента або ж дозволу на роботу. П'яте – не надто багато боргів. Такі речі, як автокредити або кредитні картки, не повинні бути занадто високими. Якщо щомісячні платежі перевищують $300-400, це зменшить суму від вашої іпотеки. А як кредитори визначають, чи готова людина взяти іпотеку? Чи використовують вони певні формули або критерії оцінки? Щоб визначити, чи готові ви взяти іпотеку для придбання житла, кредитори використовуватимуть калькулятор коефіцієнта обслуговування боргу. Терміни GDS та TDS стосуються фінансових коефіцієнтів, що використовуються для оцінки здатності позичальника керувати боргами. GDS – валове обслуговування боргу. Цей коефіцієнт вимірює відсоток вашого щомісячного доходу, який іде на витрати на житло, такі як іпотечні платежі, податки на майно та опалення. Він не повинен перевищувати 39% від вашого валового доходу. Другий – TDS – загальне обслуговування боргу. Він включає всі щомісячні боргові зобов'язання, такі як витрати на житло та інші борги, кредитні картки, позики, автокредити. Він не повинен перевищувати 44% від вашого валового доходу. Ці коефіцієнти мають вирішальне значення для кредиторів під час визначення права на іпотеку. Якщо дохід моєї сім'ї становить 85 тисяч у рік, у мене немає жодних зобов'язань чи позик, лише кілька кредитних карток, якими я регулярно користуюсь. Яку суму іпотеки мені можуть попередньо схвалити? Якщо це купівля квартири чи таунхаус, то вартість нерухомості буде приблизно 370 тисяч. Перший внесок – 18,5 тисяч, буде обов'язковий страховий внесок – $14,700. Тому загальна сума іпотеки десь буде біля 366 тисяч. В розрахунок враховано річний податок на нерухомість – близько 2 тисяч та щомісячна оплата за квартиру – близько $500. Якщо ж ви плануєте купити окремий будинок без сплати за квартиру, тоді вартість нерухомості підніметься до 430 тисяч, з першим внеском 5% – 21 500. В розрахунок враховано річний податок на нерухомість – близько 2,5 тисячі,
ціною та оплата на опалення. Зараз ми багато чуємо про підвищення відсотків. Що відбувається? Буквально кілька місяців тому економісти Банку Канади говорили про можливість зниження ставок цього року. І це показує, як швидко війна в Ірані повністю змінила те, як банки думають про свої прогнози. А тепер погляньте ось на це. Саме тут банки прогнозують процентні ставки на 26-27 роки. Пам'ятайте, що це також може дуже швидко змінитися. Аналітики перейшли від бачення стабільного та потенційного зниження ставок до підвищення ставок. Якщо ціна на нафту залишиться такою ж, як є тепер, то це буде потенційне підвищення відсотків. Якщо у вас іпотека із змінною ставкою та ви розглядаєте реструктуризацію, зараз саме час подумати про це, перш ніж ставки фіксовані продовжують зростати. Українці і піар у Канаді – це просто найулюбленіша тема. З'являються цікаві дані щодо програми отримання піар для українців, які мають своїх родичів у Канаді. Чесно кажучи, я вам по-білому заздрю. За інформацією з імміграційних джерел, рівень схвалення заяв дуже високий – до 90-98%. І за 2024 рік було схвалено близько 390 заяв, а за 2025 рік – понад 2700 заяв. Але важлива ремарка, що ця інформація вона не є офіційно опублікованою на уряді Канади. Це аналітика, яка була створена на базі запитів імміграційних консультацій. І мені довелося погуляти по інтернету, пошукати цю інформацію. І крім того, опрацьовано поки що лише 10-15% усіх поданих заяв. Тобто більшість людей ще досі чекає на цей заповітний статус і на це заповітне схвалення. Тобто новина хороша, але хочеться сказати, запасіться терпінням, бо поки що не зрозуміло, чому нам не дають такої конкретної статистики, чому ми не можемо переглянути інформацію, наприклад, по українцях, а коли дають загальну інформацію, то дійсно дуже складно викремити, кого саме це стосується, бо подається ж багато іммігрантів. Ну, будемо з цим розбиратися. Одна писанка об'єднала Канаду та Україну. Для музею писанкового розпису в Коломиї цього року придбали вже 11-ту срібну монету у формі писанки, створену в Канаді. І цьогорічний дизайн від майстрині українського походження Наталії Кіт присвячений весняному оновленню природи. Маленька, але дуже символічна традиція, яка показує, що українська культура живе і за океаном. Моя головна мета – інформувати вас не про тільки трешові новини, а також про культурне, просвітницьке і розуміти, що українці об'єднані своєю культурою, мовою і бажанням, щоб Росія програла цю війну. А я вкотре хочу подякувати вам за підтримку нашого ютуб-каналу. Дивіться, Котик Лакі вже чекає на ваш донат. І, до речі, ми вже отримали першу підтримку. Сердечно дякуємо. Шлемо вам цього Котика Лакі і, звісно, бажаємо всім успіху у подачі в імміграції. І якщо ви хочете дізнаватися про найважливіші новини, дивіться щопонеділка наш випуск новин. І, до речі, команда Taran Agency Production створює для вас ось такий якісний україномовний контент для вашого бізнесу, продюсує ютуб-канали, а також створює професійні навчальні курси. Ну і, звісно, знімаємо весілля та ваші події і організовуємо їх. Тож не забувайте підписатися на сторінку моєї агенції, і ми чекаємо саме на вас. Мій улюблений блог. Говоримо про фестиваль українського кіно, тому що цими вихідними він відбувся у місті Калгарі, а тепер він буде в Едмонтоні з 17 по 19 квітня. Документальні та художні фільми про Україну, серед яких і редакція, і 2000 метрів до Авдіївки, Мій дорогий Тео, і вхід найголовніше – безкоштовний, лагідна українізація і показ того, що українці вміють не тільки вареники ліпити, а також і робити якісні україномовні продукти з англійськими субтитрами. Більше інформації у телеграм-каналі. Чіко і Катоші North American Tour вже 1 травня виступають у місті Калгарі і вже зовсім скоро завітають і до ваших канадських та американських міст. І якщо ви не чули цих хлопців, друзі, саме час вмикати пісню «Білі, білі, білі троянди» або «Акація». І слухайте, взагалі, от співайте їх пісні на дискотеках, от просто найкраще, що може бути. І під час туру вони, звісно, будуть збирати кошти на підтримку Збройних сил України. Нагадаю вам, що квиточки можна придбати у нашому телеграм-каналі або на сайті moloko.us. Я вже не знаю, скільки вас разів закликати. Ось тут цей хор чекає вас, а також у телеграмі, тому що вони прямують зі своєю неймовірною крутою україномовною програмою, і ми будемо слухати з вами ті пісні, що стали хітами, а коли співали їх наші батьки або, можливо, бабусі, і ми про це навіть не знали. Друзі, насолоджуйтеся магією української музики і повірте, не буде так багато заходів постійно українських. Ось поки весна, поки вони підсніжники пробилися, купуйте квиточки на всі концерти
концерти, ходіть з друзями і запрошуйте ваших канадських друзів. І якщо у вас немає сил або ви втомилися жити то життя, я нагадаю вам, що вам потрібно віднайти друге дихання. Так само, як це зробили герої цього документального фільму, і вже 9 травня зможете побачити його в Калгарі. А також вони будуть в Едмонтоні, і в Монреалі, і в інших канадських містах. Ви можете переглянути весь список на нашому екрані. І ми запрошуємо вас переглянути цю кінострічку і запросити ваших канадських друзів, оскільки у вас буде змога дивитися це кіно українською мовою, але з англійськими субтитрами. А після перегляду у вас буде змога поставити свої запитання військовослужбовцю, а також співпродюсеру цієї кінострічки. Більше інформації та квиточки у нашому телеграм-каналі. А вже наступного понеділка чекайте на інтерв'ю з Олександром Педаном. А Resilience Entertainment везе до нас аж цілих 2 події. Перша 26 квітня кола буде у місті Калгарі. І ми будемо разом з вами цінувати життя. Будемо цінувати кожну хвилинку. І я ціную ваш час, тому швиденько розказую. Переходьте в телеграм-канал, там є вся інформація. Купуйте квиточок, запрошуйте ваших дітей, тому що вік не обмежений. А також кола буде виступати у ваших інших містах. Звісно, міста ви бачите на екрані. І не забувайте, що також у травні на вас чекають дорослі дівчатка. Пум! Які б ми не були дорослі, або які б ми не були діти у душі, ми маємо поговорити про життя реально з дівчатами, які точно знають, як про це говорити. Тож, якщо ви ніколи не були на цьому форматі або любите дивитися його на YouTube, запрошуємо вас придбати квиточки. Усім шанувальникам гурту Скрябін я запрошую вас на неймовірну подію, яка відбудеться вже 15 числа у місті Калгарі, а також у декількох містах у Канаді. У вас буде змога послухати цей неймовірний гурт, поспівати разом душею із Кузьмою і згадати ці пісні «Старі фотографії», «Кольорова», «Мам, ти мене вибач, що я став дорослим». Ті пісні, під які ми плачемо, під які ми живемо. І давайте разом зробимо так, щоб ці пісні були вічними. Якщо вам подобається цей захід і подобається ця ідея, я запрошую вас у наш телеграм-канал, а також на сайт Гульбару. А що ви хотіли? На цьому в мене все. Єдине, що хочу сказати, не забувайте підписатися на мій ютуб-канал, переглядайте корисні відео про купівлю нерухомості, про імміграцію, про українську школу у місті Калгарі. І, звісно, щопонеділка дивіться «Твої новини Канада» і лайкайте це відео з Ангеліною. Зустрінемося. Па-па!